Це я намагаюся книжку «Бердель для військових» продати. Ще один з віршів. Справді, про війну можна писати по-різному. Можна писати як Гемінгой, можна писати як Ремарк, можна писати як Гашек. І війна є також явищем цивілізаційної культури, і хто сказав, що цього не можна іронізувати. Дорогий Боже, во славу Тобі я створив скульптуру героя, назвав Давидом. Та учора якісь вандали прикрили йому геніталії. Мій Боже, нагота убогих голів гірше фауса з мармуру. З повагою, твій Мікеланджело.